«Як бути кул», тобто класним. Так називається нова виставка у Пінчук арт-центрі. Її створювали молоді митці і їхні не менш молоді куратори, яких навчають прямо таки у Пінчук арт-центрі. Там же вдруге готують фахівців, які не знають, що таке радянський підхід, натомість готові підвищувати рівень культури в Україні. Бути класними або просто кул – усе, що мають на цю тему сказати молоді митці на 4-му поверсі Пінчук арт-центру. Ось тут розкручені напої на омріяному шезлонгу. Трохи далі дівчина на тлі брухту, які називає золотими воротами, а тут хлопець дає майстер-клас, як пофарбувати ложку у червоний колір. Довольно таки стильна, дорога елітна ложка. Тут епатаж, а ще кліше і відчайдушні спроби відповідати їм. Кожен з нас задавався питанням, як бути класним, що для цього треба зробити і що саме представляє себе класне, тому що ця тема, можна сказати, стосується кожного. Дар'я – одна з організаторів виставки. Авторів шукали у соцмережах та серед своїх знайомих. Часто вони дуже закриті люди і говорять зі світом через свої роботи, тому довелося шукати підхід. І це, так би мовити, частина освітньої програми. І жовтня 5 молодих кураторів навчають просто у цих стінах. Кураторську платформу Пінчук арт-центр проводить уже вдруге. Битва за місце була не дитячою. Здобувати знання хотіли 87 мистецтвознавців. Обирали тих, хто уже має досвід і бажання достукатися до глядачів. В нашій країні дуже потрібні куратори сучасного мистецтва. Нам доводиться ламати те, що це поняття, цей міф про те, що сучасне мистецтво – це дуже складно, дуже абсурдно і дуже незрозуміло, і моя дитина так само може. Олександра уже працює в Одесі. За плечима навчання в Україні та Словаччині. То додаткові півроку інтенсиву у Пінчук-арт-центрі вкрай потрібні для успішної кар'єри. Тут професійна площадка, котра дає можливість працювати, наприклад, і в перфектному білому кубі, і працювати з бюджетом. Це інституція, до котрої з увагою відноситься вся мистецька спільнота. Виставку організовували у стислі терміни. Арт-директор Пінчук арт-центр каже, молодій кураторській команді дали карт-бланш прямо всередині курсу. Погодити тему, знайти не надто розкручених митців і зробити це цікавим для публіки. Це виставка не лише для тінейджерів. Я от, наприклад, уже давно не підліток, але мені дійсно цікаво. Я думаю, експозиція зачепить багатьох, адже у першу чергу люди побачать ставлення до такого поняття, як «класне». У цьому інтрига, адже після перегляду починаєш помічати речі, яких раніше ніби й не було. Експозиція працюватиме до 6 січня. Ольга Чайко, Володимир Коваленко, «Факти ICTV».